Вітаю усіх глядачів файного ранку. В ефірі новини. Для вас працює ведуча Марія Котенко. 24 години в камерах колишнього слідчого ізолятора КДБ. У Тернополі, де зараз розташований обласний музей політв'язнів та репресованих, проведуть юні учасники акції «Доба». Розпочнеться акція сьогодні о 10-й годині. Організовує її спілка української молоді в Україні, каже голова тернопільського осередку «Сум в Україні» Леся Голик. За її словами, учасники приїдуть з Львова та Хмельницького. Для них влаштують спільну молитву, зустрічі з гостями, істориками, громадськими та релігійними діячами. Завершиться акція літургією в музейній каплиці. Акцію «Доба» сумівці проводять вже впродовж більш як 15 років, розповіла Леся Голик. Сьогодні о 14-й годині в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться авторська зустріч з Анатолієм Дністровим, уродженцем міста Тернополя, автором поетичних збірок та відомих романів «Місто уповільненої дії», «Пацики», «Тибет на восьмому поверсі». Він є автором 100 художніх, літературно-критичних, філософських, політологічних публікацій у періодиці. Окремі поетичні твори Анатолія Дністрового перекладали англійською, італійською, німецькою, вірменською, білоруською та російською мовами, повідомила заступник директора з наукової роботи та інформатизації читальні Галина Польова. Сьогодні, 26 січня, на Львівщині стартує ювілейний 20-й турнір пам'яті Ернеста Юста, участь у якому візьме тернопільський футбольний клуб «Нива». Турнір розпочнеться з групового етапу, де з «Нивою» змагатимуться три команди – «Енергетик», «Добротвір», «Старт», «Розворяни» та «Жупан», «Винники», повідомив директор футбольного клубу «Нива» Дмитро Андрієшин. Зазначу, востаннє на цьому турнірі «Нива» брала участь у 2017 році, завершивши виступи у чвертьфіналі. Тернополяни стали переможцями меморіалу «Юста», обігравши у фіналі «Сокіл» Суховлі з рахунком 4-1, розповів Дмитро Андрієшин. Цими вихідними Тернопільщина буде перебувати під впливом циклонів та їх атмосферних фронтів, повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчі дні Тернопільщина буде перебувати під впливом циклонів та їх атмосферних фронтів. Так і на завтрашній день очікуємо хмарну погоду, пройде сніг, на дорогах збережеться ожеледиця, південно-східний вітер 9-14 метрів за секунду. Очікується слабка хуртовина. Температура повітря вночі по області становитиме 7-12 градусів морозу, вдень 3-8 градусів морозу. По місту Тернополю на ніч чекаємо 8-10 морозу, вдень 5-7 морозу. Надалі, знову ж таки, будемо перебувати під впливом атмосферних фронтів. Погода буде хмарною та з проясненнями і снігом. 27 січня вночі місцями значний сніг, вдень невеликий. На дорогах збережеться ожеледиця. Південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 морозу, вдень 0-5 морозу. Такими були новини файного ранку. На все добре.